11 500 000 раз. 11 500 000 гривень. Два. 11 550 000. 11 550 000. Позмагатися за право на оренду боксу поглибленого огляду прийшли 9 учасників торгів. Але споруда, яка займає 195 квадратних метрів, потребує реконструкції. Перед стартом торгів учасникам це повторюють неодноразово. Адже це умови торгів, які підприємці зобов'язані врахувати при складанні договору. Там чітко зазначено, суборенду не заборона, заборона на приватизацію. Об'єкт не відповідно до Митного кодексу не може зараз використовуватися в такому стані зразу під мету, яка визначена в умовах конкурсу. Тобто я вам наголосила перед конкурсом на те, що не то, що ми так хочемо, а так визначає законодавство. Аукціон розпочинають із відкриття конвертів, де кожен із присутніх представив стартову ціну за місячну орендну плату будівлі. Ціни за майже 200 квадратів коливаються від понад 19 тисяч до навіть 2 600 000 гривень. Далі розпочинаються торги. Крок ставки – 30 тисяч. Відразу розпочинається справжня боротьба. Ставки за менш ніж 10 хвилин виросли з 2 600 000 гривень до понад 5 мільйонів. Основна боротьба йде між трьома учасниками торгів. Фірма, ви очікуєте задоволення? Звісно. Вот у нас, например, есть 50 миллионов, 60 миллионов без НДС, а вот у товарищей есть это или нет? Не знаю. Я думаю, ні. Ставки шалені, і тому учасникам неодноразово наголошують про відповідальність. Тим самим берете на себе відповідні фінансові зобов'язання, які будуть відображені в підписанні договору. Само собою, за ці зобов'язання ви будете відповідати. У разі невідповідності договірних відносин і так далі, фінансових зобов'язань, будемо розглядати, зустрічатися в судових засіданнях. Після півторагодинних торгів переможцем став учасник номер 2. Представник фірми за місяць оренди 195 квадратних метрів боксу поглибленого огляду запропонував 12 мільйонів 430 тисяч гривень. 12 мільйонів 430 тисяч тари. Вирішено. Учасник номер 2. Який запропонував найбільший розмір орендної плати 12 мільйонів 430 тисяч, оголошується переможцем. Від коментарів переможець відмовляється, але одна із учасниць вважає суму завеликою, тому зійшла з торгів. Я ж реально дивлюся, що це дуже дорого. Голова комісії аукціону Марія Катуна запевняє, що запропонована сума завелика. Тим паче, що окрім оренди, платник бере на себе й інші витрати, зокрема і реконструкцію. Без неї орендар не зможе використовувати приміщення. Ви не знаєте, чим він цікавий. Він взагалі, я його, чесно говоря, не бачила. Ну, навірно, для таких структур він цікавий. Ну, це нереальна, не ринкова орендна плата. Понад 12 мільйонів оренди орендар повинен сплатити упродовж місяця, які врахуються як за останній місяць. У іншому разі договір буде розірвано. Термін складає 10 років, і цю суму орендар повинен щомісяця сумлінно сплачувати. Із цієї суми до казни держави буде надходити 50%, інші 50% – митниці.